Аби ефективно чинити спротив російським спецслужбам на Сході та Півдні України, треба негайно проаналізувати помилки під час анексії Криму, наголошує колишній керівник Служби безпеки Ігор Смешко. Якщо цього не зробити і не покарати винних у розвідці, СБУ, військовому командуванні та серед прикордонників, кількість російських диверсантів у проблемних областях збільшуватиметься і ситуацію буде ще важче контролювати. Прорахунки в опорі диверсіям Смешко покладає і на некомпетентність багатьох керівних силових відомств. Колишній очільник СБУ радить нинішнім керівникам антитерористичної операції ретельніше контролювати радіопростір, яким диверсанти спілкуються, та більше координувати дії одне з одним, адже озброєні і неупізнані бойовики захоплюють дедалі більше українських міст. Смешко зауважив, що українцям варто нарешті зібрати зусилля і самим організувати спротив російській агресії, а не сподіватись на допомогу західних країн. Якщо ми не будемо сопротивлятися, якщо ми не розвернемо повністю свої сили і не почнемо захищатись, то хто завадить реалізувати цей план? Проти української держави діють загони спеціального призначення Головного розвідувального управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Протидіяти можна тільки відповідними спеціальними підрозділами, в першу чергу Збройних сил Міністерства оборони України.